Прикарпатські журналісти зіграли у футбол. Турнір присвячений пам'яті Власкора, українського телебачення, віце-президента Асоціації спортивних журналістів, заслуженого журналіста України Ярослава Гречука. Став традиційним. Цього разу у міні-футболі взяли участь більше команд, ніж минулого року. Сила слова, Бартка медіа, Галицькі півні та пресинг. Цьогоріч у турнірі з міні-футболу взяли участь 4 команди з далеких і близьких районів Прикарпаття. Турнір, присвячений пам'яті Ярослава Гречука, уже став традиційним. За словами дочки покійного, Ярослав Гречук якраз вартий того, аби на його честь проводились такі турніри. Він був дуже наближений до спорту. Він сам займався ще в молодості, але висвітлював спортивні події на Прикарпатті і за межами Прикарпаття. І тому я думаю, що якраз доречно саме в честь нього організувати такий турнір. Уже другий рік поспіль турнір з міні-футболу проходить на штучному полі у селі Старий Лисець. Сільський голова Лисця сам є членом Національної спілки журналістів і обіцяє, що такі матчі тут відбуватимуться постійно. Що вже другий рік поспіль, значить він буде тут прижитий на постійно. А територіальна громада щиро рада, що саме цей турнір, що всі журналісти, обласна спілка журналістів порахувала, що ми могли перший провести і постараємося, провели вже сьогодні другий, і надіємося, що будемо послідуючі турніри ці проводити. Турнір проходив у напруженій боротьбі. Фаворитами одразу стали збірна ветеранів і ОТБ Галичина. Але вирвали перемогу все ж Галицькі півні. Капітан команди ділиться секретом перемоги. Дружність команди, бойове налаштування – це нам вдалося виграти перше місце. Кращі гравці турніру отримали від дружини покійного Ярослава Гречука сувеніри. Вітання переможцям, хоча для інших команд результат не головне. Це перш за все гра, результат відходить на іншу сторону. Першим ділом це зустріч, спілкування, хороший настрій. Гравці зізнаються, що такі турніри – хороша нагода поспілкуватись поза роботою і ще більше здружитися. Цей рік якийсь такий важкий, ви самі бачите, які події. І от це якийсь такий невеличкий момент, коли ми, журналісти, змогли попри це все якось об'єднатися і відпочити, зіграти в футбол разом. За словами голови Івано-Франківської обласної організації НСЖУ, збирати разом журналістів у неформальній обстановці – це те, на що зараз спілка звертає особливу увагу. Це найбільше потрібно власне журналістам, тому що ми один одного знаємо, ми співпрацюємо, ми десь по роботі стикаємося, а власне от таких десь там спортивних турнірів, інших заходів бракує. Через те, власне, спілка журналістів взяла такий, скажімо, курс на розвиток спорту, на залучення спілчан до розвитку спорту. Журналісти кажуть, що вже відтепер разом тренуватимуться у спортзалі, готуватимуться до наступних змагань. Лілія Анна Хомишин, Ігор Попек. Новини телеканал «Раї».